Гроші від дорослих, посмішки від дітвори. Напередодні 10-го ювілейного благодійного фестивалю «Буковинська мрія» небайдужі чернівчани збирали кошти, аби втілити в реальність мрії дітей зі складними долями, вихованців інтернатів. Вже 1 червня хлопчики та дівчатка з'їдуться з усієї України в Мигово, де чарівники для них влаштують справжнє свято любові й турботи. Славне свято, благодійний вечір, який вперше відбувся в Чернівцях, організатори кажуть, кожен небайдужий може зробити чудеса для діток, котрі опинилися у складних життєвих обставинах. Не знають, що таке ласка і тепло рідної мами. Адже ці хлопчики та дівчатка мріють про звичайні для нас речі – кросівки, солодощі, книжки і рюкзаки. Ми хочемо своїм прикладом продемонструвати, що можна і на безкоштовній основі бути і організаторами, і координаторами такого вечора. І всі наші учасники також доказують своїм вчинком, що гроші – це не головне, а головне – це якісь такі людські, моральні якості. Весільна агенція «Славне свято» – новачок у благодійній справі, але організатори впевнені, дітки, котрі діляться своїми мріями, звичайно ж, сподіваються на їхнє втілення. Тож розчаровувати дітвору не мають морального права. Відповідальність за маленьких мрійників відчуває Палац урочистих подій. З 2012 року, як я прийшла працювати в палац, я познайомилася з тендитною, гарною жінкою, дуже доброю, Мартою Левченко. І з цього періоду у нас розпочалися проекти, які були всі благодійні, які йшли на поміч дітям і які виконують всі мрії, побажання діточок. До благодійного славного свята долучився ресторан «Аристократ». Присутніх розважали відомі ведучі запальною розважальною програмою. Зібрані гроші підуть на потреби діток, котрі вже 1 червня приїдуть у Мигово. Марта Левченко каже, кожна гривня на вагу золота, адже проживання, харчування у таборі, дорогу треба платити. Якщо хтось має можливість допомогти нам 10 гривень, 15, чи придбати наші футболки, які нам роблять безкоштовно, ми будемо надзвичайно вдячні, тому що кожна копійка – це додаткова можливість. Дуже потрібно зібрати ще 400 рюкзаків. От саме рюкзаків до школи, 400 штук – це те, що в нас ще є час, і я впевнена, що ми це зробимо. Марта тішиться, що з кожним роком все більше людей долучається до благодійного фестивалю, роблять добро для діток з посмішкою. Ви не чекаєте на Буковинську мрію, тому що це можливість їм розказати про себе особисто. Це можливість їм сказати, що вони не маса в інтернаті, де все загальне, а вони особистість, вони мають мрію, їх мрію читають і їх мрію втілюють. Організатори славного свята закликають усіх буковинців стати чарівниками для діток, на долі яких випали складні випробування, і об'єднатися задля благодійної мети – подарувати дітям щастя. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.